Вітаю, шановні друзі, добрий день. Мене звуть Олексій Кучеренко. І сьогодні о 20-й годині ми продовжимо мій проєкт, і ви зможете подивитися черговий випуск проєкту під назвою «Про політику без політики», де ми з Олексієм Кущем будемо обговорювати дві ключові проблеми. Що буде з паливом і якою буде ціна на заправках на паливо, чи зупиниться весь транспорт, і що буде з тарифами, з газом, з теплом, і чи не призведе державне регулювання на тарифи і мораторій до того, що взагалі, вибачте, не буде ні газу, ні тепла. Дивіться на каналі YouTube і на моїй сторінці. До зустрічі!